можливо, девіз цієї компанії. Сьогодні в нашій рубриці «Історія успіху» – «Adidas». Як вдалося стати найвпізнаванішим брендом спортивного одягу в світі? Чому на все життя посварилися брати-засновники? Хто, зрештою, зробив «Adidas» мегапопулярним? Дивіться далі. Adidas та Puma – чи не найвідоміші бренди та головні конкуренти в спортивній індустрії. Хоча належать двом рідним братам. Ті так само конкурують між собою. Колись вони посварилися та так, що не спілкувалися все життя. У маленькому містечку Німеччини жила сім'я Даслер. Після Першої світової війни їхні справи йшли дуже погано, роботи не було, тож вони вирішили заробляти пошиттям капців. На початках, окрім іншого, шили взуття для гімнастичних вправ. Два рідні брати, Аті та Руді, разом з батьком кроїли, а мати шила. Продукція користувалася попитом, тож 1924-го родина створила свою компанію – суттєва фабрика братів Даслер. Старший син Аді був завзятим футбольним фанатом, він вирішив дати волю фантазії і створив взуття для футболістів. У підошву якого вперше вбудував шипи. Вийшли футбольні бутси. Тримайте навколо себе гарних мислителів, без них вас легко зламати. Бутси викликали фурор. У них було зручно бігати і брати призові місця на олімпіадах. Даслер почали вважати неофіційним стандартом спортивного взуття, допоки не розпочалася Друга світова війна. Уряд Німеччини зобов'язав фабрику шити чоботи для армії. Один з братів потрапив у полон, інший не зробив нічого, аби його звільнити. Після війни двоє рідних братів більше не говоритимуть, вони вирішили розділити компанію. Так з'явилася компанія Адольфа Даслера, скорочено Adidas, та Рудольфа – Puma. Аді відразу направив усі сили на розвиток тепер уже власної компанії. Він випускає бутси з гумовими шипами, а також зимове взуття для футболістів. Даслер ставив комерційний успіх на друге місце. На першому завжди була його невгамовна любов до спорту. Результати не змусили себе довго чекати, і Adidas кожним роком почав нарощувати темпи продажів. Нині фірма Adidas – акціонерне товариство зі штаб-квартирою в Німеччині. У 2014 році бренд оцінили у майже 6 мільярдів доларів. Компанія на другому місці в світі з виробництва спортивного одягу і взуття. Та поступається лише американський Nike. Катерина Рудешко, «Факти ICTV».